Сьогодні події в Білорусі обговорять на екстреному засіданні Ради безпеки ООН. За останню добу польоти до Мінська та з нього припинили країни Балтії, Польща, Угорщина та Ірландія. Раніше це зробили авіаперевізники Великої Британії, Франції, Швеції, Чехії та Фінляндії. Німецька влада поки не забороняє польоти з Мінська, щоб дати можливість опозиціонерам покинути Білорусь. Україна теж серед тих, хто ввів авіасанкції. А от які наслідки від такого рішення чекати українцям, дізнались наші журналісти. Літати заборонено. З опівночі Україна припинила повітряне сполучення з Білорусю через примусову посадку літака у Мінську. Дії України фактично копіюють дії Європейського Союзу. А ми підраховуємо збитки. Збільшення там від 15 до 30-40 хвилин перельоту, воно, звичайно, вплине на збільшення витрат пального для авіакомпаній. Експерти прогнозують здорожчання квитків щонайменше на 10-20%. Будуть підняті ще й аеропортові збори для того, щоб витримати економічну конкуренцію. Тобто я бачу зростання цін, ну от як відбулося з газом, я для цього прикладу спеціально почав. Так само відбудеться і з авіаційними перевезеннями. Так, сполученням Україна-Білорусь з аеропорту Київ літали 10-12 тисяч пасажирів на місяць, а це близько 10%. Ми не сперечаємося про державну політику. Держава має право приймати такі рішення, виходячи з політичної логіки, але вона має відповідно нести відповідальність перед комерційними суб'єктами на нашому ринку. Для іноземних компаній Україна вже запропонувала свій авіапростір. Це допомогло б державі заробити, надаючи послуги перельоту через територію. Тривалість там вибор маршруту летіти там через територію Білорусі або південніше по північніше, воно там максимум може впливати там на 5-10 хвилин різниці тривалості польоту, що в принципі є несуттєвим. Окрім польотів, сьогодні Україна відмовилась від електроенергії Білорусі та Росії. Найбільше ж постраждає саме Білорусь. Санкції – єдине наразі, чим може наказати світ диктатора, ризикуючи не лише економічними втратами, але й міждержавним спокоєм. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.